Три великі теплопостачальні підприємства Дніпра на 99% забезпечили своїх абонентів опаленням. Про це під час прямої лінії у міськраді повідомили представники Теплоенерго, Теплотрансу і Коменергосервісу. За їхніми словами, відсутність тепла у більшості випадків залежить від готовності його приймати, тобто від певного балансу утримувача або ОСББ. Також підприємства не можуть впливати на роботу приватних компаній, що вони обслуговують, наприклад, Нагорний район. Крім того, від внутрішньобудинкової системи залежать тарифи. Вони можуть бути різні, навіть якщо будинки обслуговує одна й та сама котельня. Про проблеми у зовнішній мережі повідомляють за телефоном аварійної диспетчерської відповідного підприємства. Іншими словами, якщо тепла в домівці досі немає, це не провина теплопостачальника. Є дома, в яких по якій-либо, ну, різних причинах можуть хтось не закінчив ремонт, где-то кто-то выполняет текущий ремонт, либо капы ремонта выполняет. То есть, ну, я это скажу, в таком ускоренном режиме сейчас все делается, чтобы, ну, естественно, когда ударят морозы, эти дома были с теплом. И даже иногда есть такие случаи, что председатели как бы приносят письма о том, что мы, например, будем экономить, не будем открываться, там, с 1 числа вот были такие письма, а люди с этого дома звонят и просят дать тепло. Мы говорим, так есть же у нас обращение о том, что не подавать. Есть вот какое-то коллективное, значит, решение вашему дому. Они, да, мы такого не знаем. Я сам лично знаю, которых где ОСББ и которых у меня есть их данные. Я их на выходных обзванивал и им объяснял, что либо они сейчас наполняют свои сети водой, либо я потом не знаю, когда у меня будет время их запустить тепло. Потому что они мне котлы реально грузили.